Друзі, за вікном дощик, саме час поговорити про книжки. І, звичайно, зі мною можна говорити про книжки про мистецтво. Сьогодні давайте розберемо, які можуть бути мистецькі книжки, які категорії книжок існують і чому книжки мати краще, ніж, наприклад, інформацію з інтернету. Почнемо з першої категорії. Як викладач я її поставила на перше місце, і це категорія підручники з мистецтва. Підручники з мистецтва потрібні не тільки викладачам, а й тим з вас, хто розвивається в мистецтві самостійно. Якщо ви не маєте формальної мистецької освіти або не плануєте мати формальну мистецьку освіту, але хочете мати мистецьку професію, вам не потрібно видумувати колесо знову, тому що колесо давно вже придумано, машина ціла придумана, і вона нестиме вас дорогою розвитку в професії. Просто дозвольте цим знанням, дозвольте цим інструментам увійти в ваше життя. Підручники з мистецтва мають бути у вас на столі, не на поличці, і мають допомагати вам в вашій роботі кожен день. Далі, альбоми митців. Коли ми говоримо про альбоми митців, звичайно, я можу зайти і подивитися роботи Дмитренка в інтернеті. Але, тримаючи книжку, я маю і біографію художника, і найповнішу збірку його робіт. І я якби в руках тримаю все професійне життя цієї людини. Особисто для мене, коли у мене є якісь труднощі, емоційні труднощі, пов'язані з професією, якісь сумніви, я беру в руки ці книжки і отримую від них енергію, як енергію від коріння, як енергію поколінь. Тому що я розумію, що багато людей разом зі мною зараз і до мене, і за століття до мене проходили ті самі складнощі, проходили ті самі сумніви, мали ті самі проблеми. Але вони перемагали, вони йшли далі, вони робили свої роботи, вони робили свій внесок в культуру і в історію своєї країни і світу загалом. Це дозволяє іти далі, тому що ви знаєте, що ніхто не бігає за художниками, ніхто не розповідає, наскільки важлива наша робота, наскільки ми потрібні, наскільки нам потрібно продовжувати, не зважаючи ні на що. Отже, ці книжки, хоча і є велика розкіш мати альбоми художників всіх у себе вдома, але вони дуже-дуже сильно допомагають на вашому творчому і професійному шляху. Книжки з історії мистецтва, різноманітні з історії народного мистецтва, з теорії мистецтва і навколо мистецтва. Це вже питання загального вашого внеску в культуру України. Дощик пішов прям гуляти. Загальний внесок ваш в культуру країни і загальний внесок ваш в світову культуру. Ці книжки допомагають, по-перше, знайти своє місце в мистецькій галузі, тому що там дуже багато унікальних вузьких професійних шляхів, і ви можете зрозуміти, читаючи ці книжки, де ви саме знаходитеся в мистецькій галузі. Наприклад, ця новиночка від Артхаз, вона про колір, але не з точки зору теорії кольору як мистецької дисципліни, а з точки зору любові до кольору. Уявіть собі, що зібралися люди, які розглядають історію через призму кольору, а не навпаки. Звичайно, про кожну з цих книжок я хочу вам розповісти окремо. Будь ласка, напишіть мені, якщо вас цікавить якась конкретна книга. А так, потрошку, одна за одною, я вам всі їх покажу і розповім про них.